Раніше про ситуацію на Дніпропетровщині поговоримо далі з Володимиром Орловим, першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яка зараз в області оперативна ситуація? Ситуація повністю контрольована, дійсно страждає більш за все Нікопольщина. У нас, як завжди, ворог вночі вдарив по Марганецькій громаді, пошкоджено 2 автівки і 5 будинків багатоповерхових. На щастя, без жертв. Решта області ніч пройшла спокійно. А розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього обстрілу, про яку кількість постраждалих людей йдеться і скільки взагалі пошкоджено інфраструктурних об'єктів? Ну, дійсно, надмасштабніша така ракетна атака. Ворог скерував 17 ракет на Дніпропетровщину. 2 збили, 3 взорвалися в повітрі. Там були балістичні ракети серед інших. Маємо прильоти в Новомосковську, в Кривому Розі та в Криворізькому районі. Як вже зазначав очільник районної військової адміністрації, на жаль, дійсно загинула жінка, Лозовацька територіальна громада, 62 роки. Понад 30 людей постраждало, більш за все в Новомосковську. Люди, які їхали на роботу зранку в маршрутному таксі, їх хвилею маршрутку перевернула, люди вибиралися самостійно. Там маємо і 5 дітей постраждалих від 4 до 17 років. На щастя, всі вже практично лікуються амбулаторно. Стосовно, що маємо які пошкодження, то, як зазначали вже, це торгівельний центр в Кривому Розі, це багатоповерхівки, це приватні будинки, це школи, це дитсадки, це лікарні. Тобто жодного військового об'єкту ворог знов б'є по цивільній інфраструктурі, руйнує інфраструктуру і руйнує житлові будинки мирних мешканців Дніпропетровщини. Скажіть, будь ласка, чи відомо, чим саме ворог вдарив по Дніпропетровщині? Ну, були різні ракети, це і Х-101, і 555, і кінжали. Ну, тобто, купа озброєння різних видів. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яка допомога надається людям, які от постраждали від обстрілів, я маю на увазі от саме будинки або квартири? В першу чергу розгортаються оперативні штаби, працюють спеціальні комісії. Благодійники і місцева влада надають будівельні матеріали для того, щоб затулити вікна, поставити двері, скажімо так, це USB-пліти, це плівка. Наразі рахуємо ті пошкодження, які причинені наслідками цієї військової агресії, потім вже буде надаватися відповідна допомога. Ви вже згадували Марганецьку і Нікопольську громади, які під постійними обстрілами. А скільки от взагалі там пошкоджено об'єктів цивільної інфраструктури? І чи не виникає вже потреба евакуації людей з території, які от найбільше обстрілюються? Давайте будемо казати відверто. Всі, хто хотів поїхати, вже з Нікопольщини поїхав. Люди... Ну, будемо констатувати, що люди там живуть навіть практично мирним життям. Вони вже пристосувалися до тих обстрілів, хоча будемо пристосуватися до цього практично неможливо. Але всі, хто хотів поїхати, вже поїхали. Ми готові допомагати з евакуацією решти мешканців Нікопольщини, але відтоку населення вже немає. Стосовно тих об'єктів, які страждають, це тисячі об'єктів на Нікопольщині, тому що вони руйнуються практично щодобово, тому що маємо щодобові обстріли. От сьогодні я вам казав, що 5 будинків багатоповерхових, 2 автівки поневіщені, постійно руйнується критична інфраструктура, лінії електропередач, газогони, сонячні панелі, будинки, школи, дитсадки, медзаклади. Тобто ворог обстрілює житлові квартали мешканців Дніпропетровщини. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як погіршення погоди впливає на життєдіяльність регіону?
Ситуація в області повністю контрольована, працюють пункти незламності. В області понад 1300 пунктів незламності, де кожен охочий може прийти, випити гарячого чаю, обігрітися, отримати певні консультації. Також на дорогах жодних проблем немає, ускладнень. Працює спеціальна техніка. Ми підготувалися заздалегідь, 700 одиниць техніки, протижилетні матеріали, запас палива, все це є. Наразі теж доповідаю, що жодних проблем по проїзду дорогами області немає. Дійсно, є проблеми невеликі з електрикою, понад 300 населених пунктів частково відключені від світла. Це зв'язано з тим, що обладнання у нас інфраструктури, але комунальники і електрики працюють і лагодимо поступово. Я впевнений, що найближчим часом всі будуть уже зі світом. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.